Даю підказку, в чому взагалі їх мотив. Навіть той, хто цей світ створив, він не знав цих слів. Він говорити не вмів. Я не думаю, що він взагалі цього колись хотів. Та в чому суть, щоб світ покритий ржою, навряд чи треба думати однією головою. Не покриватися з краю, не страждати ідеалізмом, а просто не засипати свою голову суцільним катаклізмом, а просто діяти, передавши принцип солі з перцем. Справжня пісня режиму воля серця. Мідні труби на металобрухт, мідні труби на металобрухт, мідні труби на металобрухт, мідні труби на металобрухт.